А що дитяче є? Ну, трошки, але є. Є енциклопедія для дошкільнят. Благодійний ярмарок організували на двох майданчиках. Один – біля будівлі Гончаренко-центру. Кропивничанка Тетяна Кравчук дізналася про ярмарок з соцмереж. Каже, знає, на що саме витратять гроші, зібрані з продажу книжок. Відроджувати наші святині, відроджувати пам'ятки нашої історії – це дуже достойно, я так сказав, дуже гідно. Придбали декілька книжечок, такі цікаві книжки. Бачите, що майже всі на дитячу тематику. Для себе не шукала. По-перше, в нас своя бібліотека, гарна дома. Другий майданчик ярмарку – в середині приміщення Гончаренко-центру. Продають 1500 книжок, які зібрали протягом місяця, розповідає ініціаторка ідеї Вікторія Талашкевич. Кожному, хто купує книгу, дарують таку закладку. Це як така собі розвага – пошукати і знайти щось для себе. Знайшли ось таку книгу про Кропивницький, старі фото нашого міста цікаві, лірика Сходу, хроніки Амбера. Куди гроші з ярмарку підуть, я не знаю, але думаю, що на якусь благодійність, тому стосовно цього не переймаюсь. Гроші передадуть на ремонт церкви в селі Ятрань. Ось такий вигляд нині має дерев'яна Пречистівська церква. Це відео ми зняли торік у грудні. Вікна та двері тут забиті плівкою. Дзвіниця зруйнована, куполу всередині немає. За словами директорки будинку культури Світлани Товкес, ремонту та реставрації потребує балкон для хору. Утримують церкву за гроші місцевих жителів. Я розумію, що ми не зберемо там на новий дах для цієї церкви, але якщо ми зберемо на одне-два вікна, щоб замінити, бо зараз вони забиті просто целофаном, це вже буде успіх. Були люди, які приносили одну-дві книжки, були люди, які приносили 4-5 мішків. До акції долучилась Тетяна Тимченко. Спершу принесла просто сумочку книжок, не знаю скільки, це були такі підліткові книжки, в мене донька вже виросла, вона їх вже почитала, і я їх принесла. Наступного разу ми з нею прийшли разом і принесли вже два пакети книжок. Дуже сподобалась стаття про цю церкву, яку будуть відновлювати, дуже захотілося навіть поїхати подивитись на неї. Ярмарок тривав 4 години, книжки, які не продали, передадуть сільським бібліотекам. Ольга Проценко, Нікіта Шендеровський, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.